Всім привіт, я Володимир Левицький, і сьогодні хочу презентувати вам ідейку, на яку ми плануємо знімати наше наступне кіно. Це буде кіно про козаків-характерників. Козаки-характерники були містичними воїнами, які володіли магією, могли перетворюватися в кулаків, в тварин різних, в птахів, а також володіли безшумною тактикою ведення з боїв. Їх боялися практично всі бусурмани, турки і так далі. Тобто ніхто навіть і близько не хотів підступати до цих людей, тому що знали, що 10 таких людей могли покласти взагалі ціле військо. От, і мені здалося дуже цікава ідея зробити такого національного героя, який би міг прославити, в принципі, український кінематограф в світі. І ми можемо на рівні зробити класний історичний фільм, де будуть і пригоди, де буде багато гумору, видовищні епічні битви, спецефекти і так далі. Сьогодні захотілося просто поділитися з вами цією ідеєю. На сьогоднішній день ми тільки починаємо працювати над самим сценарієм і над самим концептом цієї історії. Надалі всі пропозиції по співпраці, по копродакції ми будемо приймати, напевно, на новостворений сайт, про який я розкажу пізніше. А в цілому, поки що така вся інформація, вона є попередньою, але мені хотілося, щоб потрібні люди вже знали, і також фани нашого фільму «Тіні незабутих предків» могли знати, чого очікувати далі від нашої кінокомпанії «Сексплен Філмс». Всім пока!